пан Іван вівчарює із самого дитинства. Протягом тривалих років із весни аж до початку справжніх холодів на полонині під Говерлою кожен його день починається однаково нелегко. Прокидається щодо світанку, працює у горах разом з іншими вівчарами до пізнього вечора. Рано встаємо, вівці доїмо 3 години, потім молоко цідимо. І 2 йдуть випасати, а 2 залишаються на стаї. Ну, я вже зробив свою роботу. Молоко зробив, проварив. Все, зараз іду їсти. Тож, поки одні вівчарі з отарою високо в горах, інші тримають в чистоті колибу, готують обіди і вечері, роблять вурту та бринзу. Працюють чоловіки тут без вихідних і за будь-якої погоди, за десятки кілометрів від своїх родин та цивілізації. Живуть вони у колибах без електрики та зручностей в одній кімнаті, де сплять, їдять та готують продукти вівчарства. Проте на заробіток вівчарі не скаржаться. Кращої роботи в районі, кажуть, знайти важко. Нормально. 6 тисяч у місяць нормально. Незадоволені умовами роботи власне підприємці, котрі займаються сільським господарством. Власник полонини каже, підтримки від держави сьогодні немає ніякої. Підтримувала ще держава, та вигідно би було. А так утримуємо своїми селами. В Європі платять за одну овечку, платять 20 євро. Нам обіцяють по 100 гривень з нового року, уже, правда, другий рік, і її немає ні копійки. 2 рази на тиждень підприємець приїжджає до вівчарів в гори, привозить їм їжу та забирає готові продукти вівчарства. За день виходить на даний час біля 50-55 кілограм. Реалізовує продукцію як на місці в селі Лазищина, так і продає за межі області. У горах кілограм вурди можна придбати за 100 гривень, в селі вже за 120, банка бринзи коштуватиме 150 гривень. За межами області вурда вже буде коштувати 180-200 гривень за кілограм. Дуже багато замовлень є на Київ, Харків, Дніпропетровськ, Львів, Івано-Франківськ, Буковель. Ну і в основному по місцю. На запитання, чи вигідно нині розводити овець, господар відповідає, що так. Але утримання отари – це не тільки прибутки, але і неабиякі видатки. Саме тому, каже, продукція вівчарства не така вже й дешева.